вперше за 24 роки нашої історії президент та уряд, київська влада добровільно, цього ніколи не було за всю нашу історію, позбавляється частини надзвичайно важливих своїх повноважень і передає їх територіальним громадам. Кому? На користь виконкомів, які формуються відповідними радами. Децентралізація, влада на місця, об'єднання громад. 2 роки минуло з того часу, як розпочалася реформа. Поки по всій Україні успішно створюють ОТГ, закарпатці вимушені мітингувати. Ганьба! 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 Шановні друзі, шановні співгромадяни, слово для привітання. Ми хочемо об'єднатися. І нам надоїло, що таке беззаконня твориться у нашій Закарпатській області, коли уже законом є надано то право, щоб громади об'єдналися. І доста було, щоб город забирав наші кошти сільські. Чому в других областях все можуть вже створюються ці громади, а наше Закарпаття відстає від цього? Все, це право людей. Ще у 2016 році жителі вирішили об'єднатися в єдину Холмівську територіальну громаду. Пройшли всі необхідні процедури, однак досі позитивного рішення від ОДА не отримали. Мало того, жителі не розуміють причин відмови. По законодавству ми пройшли всю процедуру, у нас є всі чисельність населення, інфраструктура, все дозволяє для того, щоб ми могли об'єднатися. Але чому конкретно нам ніхто нічого не говорить? Прийшли з плакатами, гучномовцями під стіни облдержадміністрації. Вимога, аби чиновники пояснили, в чому справа. Вимагали зустрічі з головою ОДА Геннадієм Москалем. Однак натомість вийшов його заступник, каже голова у відрядженні у столиці. Ми давали свою аргументацію, чому поки не підписано, поки що. Останнє звернення до нас було, це 16 березня цього року. 16 березня. Ми надали тут їм відповідь головам, що вони мають усунути і представити нам. Місяць пройшов, нічого нам не надано на сьогоднішній день. Так там нічого не написано, там нічого не написано. Є зараз закон, який говорить про те, що про 18-кілометрову, він там у своєму фейсбуку написав, що тоді йдіть до Ужгорода. Баранинцях не треба йти до Ужгорода. У вас лише формальна функція має бути підписання цих документів? Чи ви маєте право вирішувати, казніть, нельзя помілувати? Коми ви розставляєте, чи ви все-таки формально кладете підпис? Щось вирішуєте. Ну, скажу відповідь. Відсутність перспективного плану – новий закон, згідно якого села в зоні 18 кілометрів мають приєднуватися до міста. Про ці причини згадував пан Мікулін. А жителі не припиняли кричати. Жителі сіл вимагають, до міста приєднуватися не хочуть, а прагнуть такого об'єднання, як це зробили сусідні села. І як це систематично, покроково роблять по всій Україні. Давно пора, щоб громади розпоряджалися своїми заробленими коштами. Розумієте, кошти йдуть. Київ кормимо, Ужгород хорошо стоїть, тут є підприємці, підприємства. Хай думають, чому ми повинні приєднатися, тобто нас насильно хочуть приєднати, і ми маємо свої зароблені кошти на території села. Віддавати місту, звичайно, в місті завжди буде більше потреб. Місто його потребує. Ну чекайте, але село, там теж люди. 29 жовтня минулого року відбулися вибори до Баранинської об'єднаної територіальної громади. Обрали голову ОТГ і депутатів. І до того часу село було самодостатнім, але на сьогодні тут справді європейські умови. Ідеальна дорога, тротуари викладені бруківкою, свіжа розмітка на дорогах, освітлені вулиці. Голова села переконує, зроблять все можливе, аби в таких умовах жили й інші села, які спільно з ними створили ОТГ. Переконаний, об'єднатися з часом довелося б, але краще, коли це об'єднання і справді добровільне. Процес об'єднання тривав майже рік. Це проводилося і анкетування, і збори в кожному селі. Сесії сільських рад, де на яких мали бути прийняті відповідні рішення. Існувала загроза стати Баранинською сільською радою одним із мікрорайонів міста Ужгорода. Ми вирішили не бути теж якимось мікрорайоном, а об'єднатися навколо нас. Ми є самодостатня сільська рада, допоможемо тим, котрі в тому потребують
допомоги. Наприклад, у нас в Берницях дороги пороблені. А планів на рік прийдешній у громаді безліч. Це ще одне питання, то чому Баранинська ОТГ може існувати, а Холмівська – ні. Тим паче, попередні перерахунки свідчать про те, що Холмівська ОТГ спроможна. На нашій території Джебіл, Ядзаки є багато фермерських господарств, які сплачують досить багато податку. І 60% залишалося ПДФО в нашій громаді. Бюджет нашої громади складав би як мінімум 140 мільйонів гривень. Кількість об'єднаних територіальних громад в Україні на сьогодні понад 700, а на Закарпатті і 10 немає. В'ячеслав Негода, заступник міністра регіонального розвитку, каже, здивований. Закарпаття – центр Європи, тож в області реформа мала проходити якнайкраще. Однак… Можливо, хтось з представників органів самоврядування, посадовців цього не хоче, втрачають люди. Голови там сільські чи якісь інші, вони від того, можливо, і нічого не втрачають. Можливо, їм подобається таке спокійне життя. Але ми не можемо допускати вже як уряд, щоб громадяни в одних там територіальних громадах почувалися краще, в інших некомфортно. Наша задача, щоб на всій території України створити однакові умови, але тут я ще раз підкреслюю, особливість нашої реформи в тому, що вона не адміністративна і не нав'язується зверху. Повертаючись до ситуації з Холмівською ОТГ, довго чекали жителі конкретної відповіді від заступника Геннадія Москаля. Чому ні, які причини відмови в об'єднанні, і врешті почули. Чого повертають на доопрацювання? Скажіть, люди не знають. Заперечень я не знаю, у нас немає конкретних. А тоді власне, як то кажуть, слово не горобець, перепон немає. Запитали журналісти М-студіо і у Геннадія Москаля, що він каже з приводу ситуації та протестів. Холмській сільській раді не дає жити Джебіл, його надприбутки, всі податки, це в першу чергу податки на фізичних осіб, йдуть до районного бюджету. Вони об'єднаються. Тоді що нам робити з районним бюджетом? Не можна, бюджет уже прийнятий, бюджет, ну як сказати, розподілений, вже люди чекають, гроші вже у роботі і тому подібне. А чим ми будемо утримувати інфраструктуру і бюджетні установи, які на балансі Ужгородської ради? Геннадій Москаль має свою позицію щодо об'єднання. Вони мають влитися в місто, мер їх офіційно запросить. Значить, з села в один день стати жителем міста Ужгорода, ну це не почесно. Їхні заслуги в побудові Джебелу, побудові Ядзаків, Фрехтронікса і других, які в нас є сьогодні з іноземними інвестиціями, а сьогодні мені кажеться, що в нас саме більше серед інших областей України, просто не дають спокійно жити. Згідно закону, якщо громади помічають необ'єктивне втручання з перепонами у об'єднанні від представників влади, про такі ситуації повинні говорити публічно. Мають повне право відправити до Кабміну відповідне звернення. Як розвиватиметься ситуація та чи вдасться знайти рішення, поки невідомо. Промітингували. А що далі? А що далі? Далі хочете, значить, новий закон чітко сказав, суміжні села, ніякі ОТГ до міст, якщо вони бажають, це добровільно, міст обласного підпорядкування.